Як писати стилі в Magento 2? Навіщо така складна архітектура? А чо не SAS? Що за Mobile First? Грант ще живий? Привіт! Сьогодні ми фарбуємо кнопочки Magento 2. Як я вже казав, Magento 2 – це фреймворк, а у кожного фреймворку є свої правила, стандарти та рекомендації. Ви, звісно, можете ігнорувати це та розробляти як заманеться, але певно вам краще працювати віддалено чи швидко бігати. Сьогодні ми пройдемося по всіх аспектах написання стилів. Розберемося від початку, що за чим слідує та чому саме так зроблено. Я дам рекомендації, як організувати файли стилів у новій темі. Також поговоримо про проблеми Child Theme у проєкті. Розберемося, що за одиниця типографіки REM та як легко конвертувати пікселі у реми. Та й звісно налаштуємо грант для роботи, включно з Live Reload. Поїхали! Розпочнемо ми з того, що встановимо грант, але перед тим як то робити, я спробую пояснити, якою була б розробка без гранту. Тож, давайте запустимо наші контейнери. Впевнимось у браузері, що наш сайт працює. Зараз ми знаходимося на тому самому моменті, на якому завершили минуле відео, тож давайте продовжимо. Поки без пояснень, нам знадобиться створити один файл, в якому ми зможемо написати деякі стилі, просто щоб впевнити, що вони працюють. А далі я вже буду пояснювати, що саме це за файл та чому варто його використовувати. Що ж, ми йдемо до папки Web і тут створюємо вкладеність CSS, Source, і нам потрібен файл extend-less. І тут давайте напишемо щось типу body, background, tomato. Якщо ми зараз оновимо фронт, то, звісно, нічого не зміниться. І що нам потрібно зробити, щоб ці стилі застосувалися? Ми йдемо до консолі та прописуємо команду bin-bash, заходимо до середини контейнеру, і тут намагаємося видалити статичні файли, які саме rem-rf, pub, static, frontend, зірочка. Та також var, view, preprocessed, і тут також зірочка. Виконали. Оновлюємо storefront. Нічого не змінилося. Перший момент, який треба подивитися, відкриваємо DevTools F12. Йдемо до вкладки Network. І тут знаходимо чекбокс Disable Cache. Натискаємо його та оновлюємо сторінку знову. І так, бачимо, що наші зміни є. Але, якщо нам потрібно змінити бекграунд, наприклад, вводимо там ping, то кожного разу на будь-яку зміну нам потрібно йти до контейнеру та знову очищати всю статику. Та після цього оновлювати сторінку, щоб побачити ці зміни. Як ви вже здогадалися, це не дуже зручно, і тому, щоб оптимізувати нашу роботу, в цьому нам і допоможе грант. То як його встановити? Давайте підемо до репозиторію Марка 6 з докером. Гортаємо до команд. І тут нам потрібно щось зв'язане з грантом. І тут ми повинні побачити саму команду bin-grant, яку можна виконати, коли він вже встановлений. І нижче гортаємо до команд setup, і тут бачимо setup grant. Давайте її скопіюємо, перейдемо до терміналу, але тут нам потрібно вийти з докеру і виконуємо цю команду. Все, команда завершилась, ми можемо перевіряти результат її роботи. Тож йдемо до редактору коду і дивимося файлову структуру, щоб побачити ці зміни. І я вам не показав до цього, але тут були тільки оці три файли з суфіксом sample. Але не було ось цих трьох файлів, в яких цього суфіксу нема. Що виконала та команда? Ми можемо, звісно, перейти до
папки bin, знайти Setup Grant та подивитись багато всього, що вона виконує, але я коротко розповім. Тож, ця команда, по-перше, перейменувала ці 3 файли, прибрала в них суфікс та створила ще один файл, який знаходиться у dev, tools, grant, configs. І ось тут був файлик sims.js. Це дефолтний файл, він завжди є при встановленні Magento. І тут ми бачимо 3 дефолтні теми: Blank, Luma та Backend. Backend, тобто тема адмінки. Якщо ви відкрите документацію самої Magento, вона скаже, що цей файл потрібно скопіювати в ту ж саму папку і назвати його localSims. Наш скрипт це зробив за нас. Тож, відкриваємо цей localSims. І бачимо, які тут зміни. Трохи форматування поїхало, але це нічого страшного. І бачимо, що якщо в нас була активована вже тема, нова, не дефолтна, тобто не Blank, не Luma, то вона додасться до цього масиву. Якщо б її не було, просто цей файл sim.js був би продубльований так само, і нам би все одно довелося його редагувати. Тож, нам ні Blank, ні Luma, ні Backend теми не потрібні. Ми їх видаляємо. І залишаємо тільки нашу тему theme. Тобто цей ключ theme об'єкту, він такий самий, як назва нашої теми. Чому важливо було дублювати саме цей файл localThemes? Можемо відкрити файл grandconfig.json і побачити, що масив тем буде шукатися саме у цьому файлі localThemes. І поки цей файл знаходиться з суфіксом sample, тобто його немає у проєкті, якщо його видалити, то він буде шукати теми, тобто Magento буде шукати теми у sim.js і знайде тільки дефолтні. І щоб нам вказати якийсь кастомний файл, ми копіюємо цей файл, дублюємо його, прибираємо суфікс sample, залишаємо його по дефолту в localSims і вже тут прописуємо свої кастомні теми. Чому це важливо? Бо коли Magento оновляється, вона замінює всі дефолтні файли. Тобто все, що знаходиться у директорії configs, тобто оці файли, окрім localSims, вони будуть перезаписані протягом усіх апдейтів Magento, тобто навіть мінорних апдейтів. А у вас проєкт може існувати рік, 2 та більше, і, звісно, якась версія Magento обов'язково оновиться. І ось цей файл localSims, він не буде перезаписаний під час апдейтів, і ви зможете усі налаштування зберегти саме тут. Після того, як цей скрипт переіменував усе, що потрібно, він пішов до YAML файлу, точніше до Docker Compose dev YAML. І отут прописав, тут також були синхронізовані файли тільки з приставкою sample. Цей скрипт все це прибирав для grandconfig, grandfile і package.json. І також синхронізує повністю всю папку configs. Для того, щоб локально взяти ці файли і прокинути їх у Docker контейнер. І також після копіювання цих файлів у контейнер, всередині контейнеру цей скрипт виконує bin npm install, тобто встановлює усі npm залежності та пакети, які прописані в нас у package.json. Та ще, якщо ви встановлюєте Grant локально, то вам потрібен Grant CLI, інакше команду Grant ваша система не буде бачити. То вам потрібно перейти до терміналу і виконати команду npm install -g, це означає global, та вказати Grant CLI та виконуєте цю команду. У мене Grant CLI вже встановлений, то я цього робити не буду. Щоб впевнити, що у нас все працює, давайте виконуємо команду bin grant. І так бачимо, що сама команда Grant відпрацювала, але саме дефолтного таску в нас немає, то нічого і не виконалось. Як саме працювати з грантом, краще подивитися у офіціальній документації, тож йдемо до браузеру, вводимо Magento 2 Grant. Відкриваємо DevDoc. Так як документація переїздить з magento.com до Adobe домену, саме до developer Adobe.com, то деякі сторінки вже потрібно відкривати там, але це не так важливо. Гортаємо донизу, бачимо все те, що я казав, тобто ми встановили Grant CLI,
Потім виконуємо npm install. npm update не обов'язково насправді робити. І тут бачимо табличку Grant Commons. І перше, Grant Clean нам чистить статичні файли. Потім команда grant.exec створює симлінки. І grant.less по цим симлінкам вже компілює нам стилі. І остання команда grant.watch, до якої ми повернемось, вона дивиться зміни у less файлах та перекомпілює стилі, коли це потрібно. Тож переходимо до терміналу, щоб спробувати виконати ці команди. Почнемо ми з bin grant clean team. І отут через дві крапки ми повинні вказати ключ теми, який в нас прописан в LocalSims чи в Sim.js. Тобто ось цей ключ. Далі нам потрібна команда bin grant exec theme. Тут ми створили симлінки для нашої теми, для less файлів. І остання команда це bin grant less theme, щоб скомпілювати less стилі. Давайте щось змінимо у темі, щоб побачити, що дійсно це працює. Можемо закрити все інше. І тут ping змінити на tomato. І знову скомпілювати стилі. Йдемо до сторфронту, оновлюємо і бачимо, що дійсно зміни застосувалися. Ще однією перевагою гранту є source мапи. Вони показують, в якому саме less файлі відбулися ваші зміни, які можуть застилити ваш елемент. Але тут ми бачимо, що в нас все ще показує CSS файл, тобто stylesm, stylesl і більше ніякі. А насправді стилі ми писали в extend less. То як це пофіксити? По-перше, ви можете у DevTools натиснути F1, це працює як для Firefox, так і для Chrome, та і для інших браузерів. І тут подивитися в Advanced Settings Enable Source Maps. У вас цей чекбокс повинен бути натиснутим. Але як бачите, в мене ця опція увімкнена, але все одно нічого не працює. То ця проблема з'явилася починаючи з Magento 2.4.4 і досі її не пофіксили. То в чому саме проблема? Відкриваємо package.json. І тут знаходимо Grant Contrib Less. І оцей npm пакет він оновився до другої версії, в якому це чомусь зламалося. То нам потрібно відкатити його до попередньої версії стабільної, яка була. Це 1.4.1. Зберігаємо зміни. Після цього нам потрібно оновити npm пакети. Тож йдемо до терміналу і виконуємо bin npm install. І тепер нам треба перебілдити стилі. Знову виконуємо bin grant clean theme. І щоб по черзі не виконувати ці команди, ми можемо об'єднати їх в одну і зробити, як мені підказує автокомпліт, але я пропишу далі bin grant exec theme і bin grant less theme. І всі ці команди ми об'єднуємо двома амперсандами, щоб в одному рядку виконати їх разом. Повертаємось на Storefront, оновлюємо сторінку. І нарешті бачимо, що source мапи запрацювали, і дійсно ми бачимо, що стилі написані в extend.less, і тут, наприклад, бачимо інші файли module.less, typography.less та інші. Але наразі нам грант не дуже та й допомагає, бо, як я показував в самому початку, коли ми щось змінюємо, наприклад, нам потрібен інший там кольор. І коли ми щось змінили у файлі, нам знову треба перекомпілювати стилі, але в даному випадку нам достатньо команди тільки less theme. Оновлюємо сторінку. Бачимо, що всі ці зміни відбулися.
Але нам все одно доводиться ходити і кожного разу виконувати цю команду. Це незручно. Для цього є команда Grant Watch, яка дозволяє відслідковувати зміни у LESS файлах та автоматично їх компілювати. І до того ж ми ще можемо встановити Live Reload, який буде у браузері автоматично оновлювати нам сторінку при змінах у LESS файлах. То що ж нам потрібно зробити? По-перше, ми йдемо до YAML файлів і відкриваємо Docker Compose YAML. І зараз ви зрозумієте, що нам саме потрібно тут побачити. І повертаємось до репозиторія Марка Шуста. І тут нам знадобляться коміти. Шукаємо те, що пов'язано з Live Reload. Так, ось є перший коміт. І тут чомусь мені не підказує, але ось тут другий коміт. І тут, починаючи з другого, ми бачимо, що для конфігу Nginx додались певні зміни, які пов'язані з URL-key'ем livereload.js. І дивимось перший коміт. Тут бачимо, що версія Nginx змінилася з 7 на 8, де саме ці зміни з live-reload і були. І тут додалась документація, яка нам каже, як саме треба цю фічу використовувати. Тож повертаємось до YAML файлу, щоб переконатися, що у нас потрібна версія Nginx, тобто 1.18.8. Якщо у вас була якась попередня, наприклад, 7, то ви замінюєте її на 8 та рестартите контейнери через bin restart. Далі повертаємося у репозиторій. Можемо просто подивитись документацію, тут знайти Live Reload. Ось. І тут нам каже, що потрібно зробити. Піти у Magenta Theme, Layout, Default Head Blocks і вставити ось цей скрипт. Так як цей файл в нас вже створений, нам залишається тільки додати цей рядок. Та й все. Все, що нам далі потрібно зробити, це запустити команду bin grant watch. Та піти до браузеру. Але є єдина проблема, в нас нема плагіну, який у браузері буде відслідковувати цей порт та оновляти сторінку, якщо у нас стались певні зміни. Тому йдемо до налаштувань, знаходимо екстеншени. Так, тут шукаємо Live Reload. І ось перша видача Live Reload. Встановлюємо його. Що стосується Google Chrome, знаходимо такий самий плагін з такою самою назвою Live Reload, і в нього буде ось така іконка. Коли ви встановите цей екстеншн, що у Chrome, що у Firefox, з'явиться ось така іконка, її треба натиснути саме на тому домені, для якого зараз працює Live Reload. Тож ми повертаємось на наш домен, у мене це курс.test, у вас швидше за все M245, і натискаємо цю іконку. Зараз нам пише, що сервер не запущений, тож повертаємось до терміналу і запускаємо Grant Watch заново. Оновлюємо сторінку. І ось тепер бачимо, що Live Reload працює. Як це перевірити? Давайте відкриємо цей extend.ls файл, в якому ми писали стилі, та знову змінимо background. І бачимо, що усе перезапустилось. І те саме ви можете побачити у самому терміналі, бо коли ви щось змінюєте, тут видно, що в цей час працьовує команда less_trim, яка компілює стилі заново кожного разу, коли ви їх змінюєте. І останній момент щодо гранту, який треба показати, як спростити команди для генерації стилів, бо до того ми вводили bin grant clean theme, bin grant exec theme і bin grant less theme.
Це велика команда, тобто їх 3. І щоб кожного разу її наводити, до того ж у вас ключі під різну тему можуть змінюватися, і це не дуже зручно. То як це спростити? Йдемо до проєкту, шукаємо grandfile.js, гортаємо до самого низу файлу і знаходимо таку команду grant register task. Копіюємо її і вставляємо в самому кінці до закриття фігурної дужки останньої. І тут замість нейму ми можемо вказати будь-яку назву команди. Я зазвичай використовую compile. І тут в якості таску ми можемо передати масив з декількох тасок і прописуємо сюди clean theme, exec theme та less theme. І давайте зробимо ще один таск, назвемо його default, для того, щоб коли ви виконуєте просто команду grant чи bin grant, буде виконувати саме ця дефолтна команда. Тобто вам не потрібно буде приписувати, наприклад, bin grant compile чи ще щось. І тут ми залишимо тільки task compile і додатково залишимо тут watch. Що це нам дає? Коли ми виконуємо команду bin grant compile, ми виконуємо насправді 3 команди: clean, exec та less. А коли ми просто виконуємо bin grant, заінітиться дефолтний task і виконує нам compile, тобто ось ці 3 команди, та ще після цього запустить watcher. Давайте подивимось, чи справді це так працює. Йдемо до терміналу, виконуємо bin grant compile. І насправді всі 3 команди виконались. Тобто бачимо clean theme, exec theme і less theme. І можемо просто виконати bin grant. Бачимо, що всі ці 3 команди повторюються. І додатково в нас ще запустився watcher. Повертаємось до storefront, оновлюємо сторінку. Бачимо, що live reload у нас приконектився до серверу. І давайте щось тут змінимо знову. І дійсно, бачимо оновлення на storefront. В принципі, це все, що стосується компіляції стилів, тож тепер можемо розбиратися з архітектурою стилів. Настав час познайомитися з архітектурою стилів, тож на даний момент нам extend less не потрібен, ми його видаляємо повністю. І перше, куди ми підемо, це буде blank тема. Розгортаємо її. І знову йдемо до Magenta Theme, Layout, Default Head Blocks. Ми його відкривали минулого разу, і я казав, що там є підключення CSS, але на той момент нам це було не важливо. А от зараз нам це важливо. То що ми тут бачимо? Ми бачимо підключення CSS, не дивлячись на те, що воно нестандартно, воно потім конвертується типу до лінк, до звичайного, якого ми звикли. То через цей лінк у нас додається файл styles.m CSS, і styles.l CSS, який через Media Query підключається тільки від 768 пікселів, що зроблено, щоб підключати його тільки для планшетів та десктопів. Давайте знайдемо ці 2 файли, тож розгортаємо у самому корені теми папку Web, CSS. І тут зараз нам папка Source не потрібна, ми дивимось тільки ці 2 файли: styles.l less та styles.m less. Якщо подивитися, деякі файли на початку назви своєї мають підкреслення, тобто underscore, а деякі файли ні. За що це відповідає? Наприклад, якщо ми відкриємо source, то тут усі файли названі через underscore, а от styles.l та styles.m ні. Це зроблено навмисно. Бо ті файли, які не мають underscore на початку, вони компілюються в CSS файли. А ось ті, які названі через underscore,
вони не компілюються в окремі файли, вони очікують свого імпорту у других файлах. Наприклад, якщо ми відкриємо styles.m, то побачимо, що тут імпортується reset_less, styles_less, і вони мають оцей андерскор на початку. Але, наприклад, styles_m, він не імпортує в себе styles_l, чи print, чи email та будь-які інші, які не мають цього андерскору. Це дозволяє створювати будь-які файли та імпортувати їх як заманеться. Тобто ті файли, які не мають андерскору, ви їх можете підключати до хеду, просто як звичайні CSS-скрипти. Тобто ви будете писати код у less файлах, вони будуть конвертуватися до CSS, і ви вже всередині зможете використовувати less та імпортити інші файли. Тут вже трохи все підготовлено для нас, бо якщо ми повернемось на Storefront, ми побачимо багато застилених елементів, наприклад, там лінки всякі, тексти, навіть іконки є, ось корзина, імейл. Бачимо кнопку, яка також має певні стилі. Тож тепер треба знайти, де саме це прописано. Повертаємось до styles.m файлу і давайте йти по черзі. Перше це буде source reset_less. Шукаємо цей файл. І тут бачимо конструкцію when media command true, до неї ми ще повернемось. А ось тут використовується якийсь незрозумілий міксін. Якщо ми до нього перейдемо, Ctrl чи SMD та лівою кнопкою миші клацаємо на нього. Не впевнений, що це буде працювати у VS Code, але у штормі є така навігація. Якщо цієї навігації немає, то я можу показати, де цей файл знаходиться. Знаходиться він у папці lib, тобто у самому проєкті, там де папка src, lib, web, css, source, знову lib. І тут же reset_less. Зараз я поясню, що це за папка. Далі у нас йде підключення styles_less файлу вже у blank темі. І ось тут бачимо якраз оце посилання на lib. І бачимо коментар, що це глобальна бібліотека стилів, тобто UI-бібліотека. Потім йдуть вже стилі бланку, тобто ті файли, які знаходяться тут усередині. І додатково ще якісь компоненти, але там не прям важливі файли. Тож, йдемо по черзі. Ми знаємо, що в нас є бланк тема, як entry point. У цій бланк темі створені два файли styles_m, styles_l. Styles_m, який підключається завжди, styles_l підключається тільки для планшетів та десктопів. Далі в бланк темі підключається ось цей файл styles_less, і в ньому є імпорт на lib папку і далі на sources. От в цьому sources підключаються усі файли для окремих UI-елементів, які стосуються саме нашої теми. І починаються з міні, потім extends_less, про нього ми поговоримо окремо. І ось тут починається все, що стосується стилів, тобто тайпографі, лайаут, таблички, інформаційні меседжі, навігація наша основна, всякі підказки, які спливають, лоудери, елементи форм, тобто інпути, селекти, чекбокси та інше, шрифт іконок, кнопки, пагінація, стилі тулбару, бредкрамсів, модалок та попапів і глобальні стилі, які стосуються прайсів. Тепер, якщо ми відкриємо будь-який з подібних файлів, наприклад, давайте почнемо з typography_less. Ми бачимо не зовсім стандартне підключення шрифтів. І вже знову ми бачимо якийсь незрозумілий міксін, який не є дефолтним у less препроцесорі. І в ньому бачимо префікс lib. Також, якщо прогортати нижче, буде декілька стилів lib CSS, про це ми також окремо поговоримо. Та нижче бачимо ще якийсь list reset styles. Ми розуміємо, що ми вже бачимо багато нестандартних міксінів з префіксом lib. То що ж це таке? Повертаємось до styles_less. І переходимо ось у цей lib less. Так, через command воно не хоче його знаходити, тому гортаємо самі. Повертаємось до lib, web, css, source, lib. І тут повинен бути файл lib less. Так,
Ось він. І тут бачимо дуже подібну структуру до того, що ми побачили у бланку. І ось ці файли, які знаходяться поруч з самим файлом lib. І до того ж, у цій директорії є ще папка variables. І якщо ми її розгорнемо, то бачимо такі ж самі файли з такою ж самою назвою. То для чого це потрібно? Давайте відкриємо ще variables-less. І тут бачимо, що усі ці файли імпортуються перші, тобто там створюються якісь зміни. І, наприклад, ми також можемо відкрити typography-less. Побачимо, що тут заготовані якісь less зміни, але стилів тут немає, саме зміни. І якщо ми повернемось на папку вище, і відкриємо також typography-less, ми побачимо, що тут вже створені міксини. Можемо подивитися, що тут є. І тут тільки саме міксини, але ці міксини ніде тут не використовуються. Тобто деякі приватні, вони все ж таки саме всередині файлу можуть юзатись, але якісь неприватні міксини, вони не викликаються. То ось це все, що знаходиться у папці lib, є заготовками. Тобто це Magento UI бібліотека, в якій заготовано багато змінних, міксинів, які можуть використовуватись, але не обов'язково повинні. То тут ми бачимо приблизну структуру того, як у нас повинно все бути в темі, і вже в бланк-темі ці міксини використовуються, щоб щось застилити. Наприклад, повернемося до typography-less, який був у бланк-темі. І поруч можемо знайти ще якісь файли, наприклад, forms-less. І тут бачимо, що вже починаються прописувати стилі і використовуються деякі міксини, які є у UI-бібліотеці. Ось ще один. Та будемо знаходити інші. Наприклад, те ж саме стосується там батонів. Тут використовується libcss і додаткові якісь кастомні міксини. Що саме вони роблять, вже не так важливо, ви можете знайти їх та подивитись на код, що саме вони додають до цих селекторів. Але сама головна ідея, що ми не прописуємо стилі типу хардкодом ось тут. Вже підготовлені якісь зміни, значення в яких ми можемо змінити під те, що нам потрібно, що вже заготовано. Наприклад, якщо ми повернемось до variables, відкриємо buttons-less, і тут знайдемо щось, наприклад, бекграунду для primary кнопок. Primary – це типу сині кнопки по дефолту в Magento, а secondary, які не мають бекграунду, чи вони білі, чи щось таке. То, наприклад, ми бачимо, що значення – це theme color primary. Ми можемо скопіювати цю зміну, пошукати її по проєкту, чи просто перейти через Command чи Ctrl до цієї зміни і побачити значення, яке тут засечене. І тут бачимо ще одну зміну. Якщо ми і на неї натиснемо, то вона нікуди не веде, бо ця зміна знаходиться у тому ж самому файлі. І ось тут бачимо ці коди. І, наприклад, ми можемо прописати щось типу red, але тут робити це загалом неправильно, бо всі зміни, які є у папці lib, вони також не змінюються. Тобто не можна правити ні стилі, не змінювати значення змінних. Це просто як підготовлені файли. І все це ми повинні перевизначати вже у нашій темі. То ми можемо все це зайве закрити, залишити тільки StyleSM, повернутися до бланк теми і тут подивитися ще на імпорти. І ми зразу перескочимо до Source Seamless, бо все інше ми проговоримо трохи згодом. То відкриваємо цей Seamless і читаємо коментарі, що цей файл створений саме для того, щоб змінювати значення в існуючих змінах. Насправді цей файл був довгий час порожній, і хтось в нещодавних змінах, які потрапили до Magento, вніс оцю зміну. Насправді її не було. І насправді цей файл у бланк темі повинен виглядати саме так. Але маємо, що маємо.
Magenta не завжди буде ідеальною і не була ніколи. То що нам тут потрібно? Ми беремо цей файл, копіюємо його у нашу тему. І пам'ятаємо, що у нас була зміна Sim Color Primary. І тепер ми можемо додати її сюди. Наприклад, написати Comment Colors, додати цю зміну. І знову засетимо якесь значення типу Tomato. І давайте перекомпілюємо наші стилі. Bin Grant. Повертаємось на Storefront, оновлюємо сторінку. І бачимо, що тепер у нас і лінки змінили свій колір, кнопки змінили свій колір основний, і тільки на hover залишився інший колір, більш темно-синій. І його ми також можемо знайти. Тут наче в баттонсах є щось типу Primary Alt. І також можемо тут додати, наприклад, Red. Бачимо, що стилі компілюються наново. І так як у нас увімкнений Live Reload, ми просто можемо побачити вже результат без оновлення сторінки. Тож запам'ятали, що цей файл Seamless, він саме для того, щоб змінювати значення в існуючих змінах. Ми не створюємо тут нові. То де ж писати нові зміни, якщо вони нам потрібні, наприклад, для кольорів та чогось іншого. Про це вже також подбали, повертаємось до blank теми і знаходимо ось цей файл variables. Чому саме він? Бо згадуємо про те, що в нас є styles.less, який підключає source.less, і перший файл, який підключається, це саме зміни. Бо далі йдуть стилі, які використовують ці зміни, і дуже важливо, щоб саме файл variables підключався найпершим. То що ми робимо? Ми просто беремо цей variables.less файл та копіюємо його. Але тут важливо, що ми не створюємо порожній файл, ми саме копіюємо той файл, який є з усіма змінами всередині, бо для blank теми створили якісь кастомні змінні, які використовуються десь у стилях. І якщо ви створите пустий файл variables.less, він по фалбеку перезатре той файл, який лежить у бланку, тобто по такому ж самому шляху, і там не буде змінних, які десь використовуються. І при компіляції стилів у вас білд впаде. Щоб впевнитись в тому, ми можемо повністю потерти його, запустити наново компіляцію. І справді бачимо, що якась зміна setBar background color is undefined. І якщо ми повернемо ті зміни, які були, то тут бачимо, наприклад, ось цю зміну setBar background color. Тож потім ми можемо скопіювати, наприклад, ось цей коментар. Blank Sim Variables, додати його в кінці, назвати його типу Project Sim Variables, і після того додавати наші кастомні зміни. І я раджу вам дуже детально вивчити, що саме є у змінах в Magento AI бібліотеці, бо насправді усі елементи ви можете кастомізувати за допомогою багатьох змінних, які вже передбачені у цій бібліотеці. Подивіться, що там є, щоб не писати якісь додаткові стилі. Бо, наприклад, якщо ви почали писати, що глобально для всіх батонів потрібно використовувати якийсь font family, навіщо, якщо ви просто берете цю зміну і змінюєте в ній значення на той фонд, який вам потрібен. Те ж саме стосується кольорів, бекграундів та багато іншого. Але подивіться на те, яка кількість змінних взагалі тут є. І це тільки для батонів, а тут ще багато елементів, наприклад, форми, точніше елементи форм. І це тільки два файла, а є також кольори, дропдауни, знову ж таки навігація, модалки та багато іншого. То тут я хочу дати пораду, як саме організовувати файли у темі.
Ви можете її змінювати під те, як вам зручніше та до чого ви звикли, але я, наприклад, поділюся тим, як я роблю на проєктах. Зазвичай я створюю папку Variables, і в ній створюю ще дві папки. Називаю їх Custom та Overrides. І ось тут ми маємо структуру, наприклад, кольорів та багато інших UI-елементів. Тож саме такі назви файлів я і створюю, якщо зміна стосується саме якогось моменту. Наприклад, мені потрібен кастомний колір, тож я створюю colorless і йду і підключаю його у variables-less. Import variables, custom, colors. І тут, навіть якщо ви просто поставите отак от single quote, закриваючи і підключите цей файл, це буде працювати. Але по стайл-гайду Magento бажано додавати less. Тож ми знаємо, що це фреймворк, який має свої рекомендації, і ми маємо виконувати ці рекомендації. І ще зазвичай ті зміни, які є у blank темі, я виношу в окремий файл, називаю його просто blank. Та копіюю все те, що є у цьому файлі. І оцей коментар з темою тепер можна прибрати, бо і так зрозуміло, що це за зміння. Зберігаємо. І у випадку з оверрайдами ми знаємо, що там у нас є buttons-less, наприклад. Також створюємо підкольори та підформи. І ось тут ми можемо, наприклад, Form Field Node прибрати до Forms, наші кольори прибрати до Colors. І тут ми залишаємо тільки імпорти цих файлів. Ось приблизно така структура у вас повинна бути на початку, коли ви створюєте нову тему та робите базові кастомізації. Зі змінами усе зрозуміло, але що робити, коли нам все ж таки потрібно писати стилі? Давайте повернемось до Styles M. Так, залишимо якийсь файл, щоб можна було повернутися і до бланку одночасно, і до нашої теми. Так, ось ми маємо Styles M у бланку і Seamless у нашій темі. Тож, зараз ми у бланку. І бачимо тут коментарі і цікавий такий імпорт, Magento Import. Що вона робить? Це кастомна директива, яку створили спеціально під Magento, тобто у Less препроцесорі цієї функції нема. Якщо б ми скопіювали таку директиву до своєї теми і, наприклад, заюзали її без коменту, то, вірогідно, в нас деплой би не звалився, але ця директива просто б не відпрацювала. То що вона означає? Якщо ми за допомогою дефолтного імпорту, який є у препроцесорах, наприклад, SAS чи LESS, ми напряму вказуємо, який файл ми хочемо підключити, то у Magento створили кастомну директиву Magento Import, яка імпортує файли по співпадінню шляхів. Наприклад, якщо ми маємо папку Source, тобто як в нашій темі, як ми маємо у Magento UI бібліотеці та саме у Blank темі, у нас також є Source. І якщо ми відкриємо модулі теми і тут розгорнемо CSS Source, то також побачимо Source. Тобто усі співпадіння, наприклад, по Module-less, Widgets-less, і тут нижче ми ще можемо побачити Extend-less. Ці файли будуть автоматично підключені, навіть якщо ми не прописуємо прямий імпорт на ці файли. Щоб в цьому впевнитись, ми можемо повернутися до нашої теми. Так, цей рядок ми поки приберемо. Створюємо якийсь Module-less. І тут те саме робимо для body, background, tomato.
Компілюємо стилі. Повертаємось на Storefront. Оновлюємо сторінку, і дійсно ці стилі застосовуються. Хоча, як ми пам'ятаємо, цей файл module.s ми ніде власноруч не імпортили. Те ж саме ви можете зробити з widgets.less та extend.less, які підключаються за допомогою Magento імпорту. У цього імпорту є один головний недолік, що він імпортує файли навіть з тих модулів, які не існують, які не вімкнені, які взагалі ніколи не встановлювались. І, наприклад, якщо ми створимо якусь директорію, наприклад, навіть не Magento, а просто тест, web, CSS, source, і покладемо цей module.s туди, там змінимо колір, наприклад, на Dodger Blue, перекомпілюємо стилі, бо ми створили новий файл, ну як би створили, перенесли його, але Grant Watcher цього не бачить, то при кожному створенні нового файлу нам треба перекомпілювати наші стилі. Знову оновлюємо сторінку і бачимо, що дійсно стилі застосувалися, хоча такого модуля, як тест-тест, у нас взагалі немає. Це не те, щоб критично, але ви повинні про це знати. Але питання, куди писати стилі, залишається все ще відкритим, тож давайте розбиратися. Повертаємось до StyleSM файлу у нашу бланк-тему і бачимо черговість цих підключень. Першим в нас йде module.less, потім widget.less. І після багатьох підключень тут ми бачимо у самому кінці extend.less. Тобто ми розуміємо, що extend.less підключається самим останнім, то стилі з нього будуть найпріоритетніші. І це нам підказує, що module.less використовується для того, щоб писати першочергові стилі для наших модулів. Наприклад, ті модулі, які є у Magento, наприклад, Magento 7, Magento каталог, Checkout та інші, в них вже в бланк-темі використовується ось цей файл module.less. В ньому написані якісь стилі, які там є. І, наприклад, тут є стилі для хедеру, для футеру, таких глобальних елементів. І якщо нам не треба їх змінювати усередині, тут, якщо там деякі мінорні апдейти нам потрібні, тобто дописати там 5-10 рядків, то вже таке, то ми не можемо у Magento 7 створити ось такий файл module.less, бо ми по такому самому шляху його просто перезапишемо. Тож, якщо ми скопіюємо цей module.less і вставимо його у Magento 7, Web, ще нам потрібна папка CSS Source, вставляємо сюди. І, наприклад, видаляємо повністю міст цього файлу, перекомпілюємо стилі. То бачимо, що, по-перше, зміна, яка створена в цьому файлі, вона не знайдена десь ще. І це показує те, що сама Magento порушує ті правила, які вона створює, бо зміни, які були в цьому файлі десь, використовуються в іншому місці, а це неправильно, бо якщо ми не використовуємо якусь зміну глобально, тобто у sim.less чи у variable.less, ось ці файли, які ми створюємо, наприклад, module.less там, чи інші, і пишемо зміни саме у цих файлах, ось та зміна і повинна використовуватись тільки тут. Але, знову ж таки, в Magento є якісь певні проблеми. Так, давайте цей тест приберемо, щоб він нам не заважав. Тож ми знаємо, якщо модуль, який знаходиться у vendor, чи включено з бланком, який має свої ще папки для модулів, наприклад, ось Magento 7, то якщо там створений файл module.less зі стилями, то ми не можемо створювати з такою самою назвою, якщо ми робимо це ненавмисно. Бо якщо у кейсі того, що ми хочемо переписати, наприклад, половину чи всі стилі, то тоді дійсно можна видаляти повністю вміст файлу module.less і писати якісь кастомні. Але якщо нас задовольняють ті стилі, які були написані, наприклад, у бланку, і нам потрібно тільки трохи дописати, то ми, звісно, використовуємо extend.less.
І ось тут тепер ми можемо додати, що, наприклад, header content буде мати background tomato. Компілюємо знову стилі. Оновлюємо сторінку. І дійсно все працює. Тож ми запам'ятали, що модул S може використовуватись у вендорі, і ми такий файл у темі не створюємо. Ми використовуємо модул S тільки якщо ми впевнені в тому, що ми хочемо переписати повністю стилі того модуля, для якого ми кладемо цей файл. Або у кейсі того, як я казав, що у AppCode можуть створюватися бекенд-модулі вашою командою саме під цей проєкт, то там стилі не бажано писати саме у AppCode. Навіть якщо створюється якийсь кастомний модуль, наприклад, vendor модул, то ви йдете до вашої теми і створюєте нову директорію, типу vendor модул. В ньому прибираєте все зайве і залишаєте тільки папку web, CSS. І тут вже у вас буде модул less з вашими стилями. Ось при такому варіанті можна юзати цей файл, проблем не буде. Інша проблема, з якою ви можете стикнутися щодо extend less, тобто наслідування стилів. Наприклад, якщо у вас у проєкті є якась головна, типу parent тема, і потім ви ще створюєте чайлди під певні store view. Це виглядатиме ось так, типу child theme. Тут ми пам'ятаємо, що ми повинні використати ці два файли registration.php та sim.xml. І ось у sim.xml ми прописуємо custom child theme і як parent використовуємо наш vendor sim тему. А в registration vendor child theme. І ось у такому кейсі, коли ми будемо щось стилити, наприклад, для теми, і нам потрібно, щоб наслідувалися якісь стилі, наприклад, хедеру, як я тут написав, але додати щось своє. Тут будуть виникати певні складнощі, то давайте скопіюємо це, перейменуємо до Magento Sim. І тут покладемо той extend less. Уявімо, що Magento 7 у parent темі, давайте я трохи приберу зайве, буде багато стилів, наприклад, там 1000 рядків, та навіть якщо 100, це вже забагато. І що в такому разі робити, якщо вам потрібно якісь стилі змінити? Якщо ви покладете такий самий файл у child тему, тобто extend less, воно по фолбеку перезатре те, що є у парентах, тобто перезатре те, що є у vendor parent 7, те, що є у бланку і у будь-якій парентовій темі. То як бути у такій ситуації? Копіювати весь файл з усім контентом, там навіть 100 рядків до вашої теми змінювати, а потім, якщо у вас у паренті доведеться ще щось дописати, то потрібно буде йти до child теми і знову виправляти те, що ви виправили у паренті. Коротше, це bad practice, не рекомендую цього робити. Як це можна обійти? Перший варіант. Ми йдемо до Magento 7 у parent темі, і після усіх стилів ми імпортуємо ще один файл, називаємо його extend child less. І на випадок, якщо у нашій чайлдовій темі такого файлу не буде, нам потрібно залишити точнісінько такий файл з такою назвою порожнім, щоб в нас не було помилок білду. Тож створюємо новий файл, залишаємо його тут порожнім, копіюємо тепер до нашої чайлдової теми, прибираємо extend less. І тут можемо змінити вже, наприклад, що там у нас header content буде там якогось
синього бекграунду. Цю тему ми не зааплаїли в адмінці, тож на фронті ми зараз нічого не побачимо, але це і не потрібно. Просто ми запам'ятовуємо такий підхід, як це можна обійти. Але у цьому випадку у вас у темі може бути багато модулів, наприклад, знову ж таки Magento 7, Magento Catalog, Magento Checkout, Swatches та багато інших. І в кожному з них кидати у паренті ось цей порожній файл extend_child, імпортуючи його у кожному екстенді, це не дуже зручно, і в цьому кейсі ми пам'ятаємо, що в нас є Magento Import. То що ми можемо зробити? Ми йдемо до blank теми, копіюємо ці два файли stylesm, stylesl, мовуємо їх до нашої теми вже, тільки треба дивитися, щоб не помилитися саме зі шляхом, бо пам'ятаємо, що stylesm, stylesl знаходяться не у source папці, а просто в web.css. То ми тут відкриваємо web.css, source нам не потрібен, і мовуємо ці два файли сюди. І в самому кінці ми можемо приписати ще extend_child, і зробити це саме для обох файлів. Тепер Magento Import буде шукати усі співпадіння з оцим файлом і підключати його після extend_less. І вам вже не потрібно запарюватись з тим, чи створений цей файл, чи ні, бо Magento Import перевіряє. Якщо файл є, то підключати його, якщо нема, то нема, нічого страшного. І тепер у parent темі ми можемо прибрати extend_child, видалити цей import extend. І ось такою структурою мати, що, наприклад, у паренті у Magento 7 у нас є extend_less файл, а у child темі в нас є Magento 7 з extend_child_less. Перед тим, як рухатись далі, давайте я зайве приберу. Чайлдової теми в нас не буде. Вона нам не потрібна. Та оцей vendor module я також приберу. І ось тут може бути не зовсім зрозуміло, чому я використовую саме якусь папку Magento 7 чи будь-яку іншу, про яку я казав, там каталог, чи checkout, чи щось інше. Як розуміти, куди саме треба писати ось ці стилі extend_less, то ми переходимо на фронт і давайте підемо на якусь сторінку, наприклад, категорію. І, наприклад, нам потрібно застилити грід продуктів. То ми інспектуємо елемент і наводимо на source map і бачимо шлях, який веде до цього файлу. І це Magento Catalog. Тобто ми розуміємо, що модуль S, в якому прописані стилі саме для цього продукту, для гріду, вони знаходяться у Magento каталогу. Так само ми можемо, наприклад, додати цей продукт до кошика, відкрити міні-карту і виділити тут якийсь елемент. І тут бачимо міні-карт_less, listing_less. Тут бачимо, що глобальний селектор Product Item Name використовується також у файлі listing_less у Magento Catalog, а міні-карт_less вже лежить у модулі Magento Checkout. Тож, щоб переписати ці стилі, ми використовуємо той модуль, в якому оригінальний файл лежить. Бо буде не дуже логічно, наприклад, писати стилі у Magento 7 для міні-карти, якщо вони знаходяться у Magento Checkout. Те ж саме стосується кастомних модулів. Знову ж таки, наприклад, ті, які лежать у AppCode, які створюються вашою бекенд-командою. І, по-перше, ви берете назву самого модуля, який створюється, щоб точно розуміти, яка папка повинна бути. Давайте у вендорі, так, секунду. У вендорі знайдемо якийсь інший модуль, наприклад, Magento Sales. І тут бачимо, що у web.css вже лежить модуль S, і в ньому є якісь стилі. І по такій аналогії у вас там в AppCode може лежати якийсь модуль vendor name, і в AppCode ви не пишете стилі взагалі, бо ті файли, які там лежать, вони підключаються в певних моментах не там, де потрібно, і там може падати білд з помилкою, що у вас немає якоїсь зміни, бо, наприклад, той файл буде підключатися раніше, ніж ваша зміна по фалбеку буде існувати. І компілятор цього не побачить,
І ви будете отримувати помилки. Тому навіть якщо вашою командою в апкод розробляється якийсь модуль, ви все одно копіюєте цю папку до вашої теми, створюєте там модуль less, і вже у вашій темі ви пишете ці стилі. До речі, я не побачив, що я відкрив Magento Sales саме у Blank темі, то нам потрібно піднятися трохи вище і знайти вже модуль Sales. Ось ми бачимо його. Розгортаємо, нам потрібна папка View, Frontend, Web. І тут ми не бачимо CSS Source, бо загалом Magento модулі не мають своїх власних стилів. Вони перенесені саме до бланку. А на той випадок, якщо ви не хочете наслідуватись від бланку, створюєте якусь свою тему. І щоб зайві стилі не заважали і ви не вимикали їх у кожному модулі окремо, то якщо ви не наслідуєтесь від бланку, у вас буде гола тема тільки з HTML розміткою, і ви вже створюєте свою власну структуру, яка вам сподобається. Але якщо ви наслідуєтесь від бланку, то всі стилі перенесені туди і беруться за неймом кожного модуля. То в кожному модулі лежить оцей файл registration.php, і бачимо, яку папку вам потрібно створити у вашій темі. Так, з цим наче розібралися. Повертаємось до нашої теми вже. І нам потрібно розібратися з наступною проблемою. Відкриваємо Extend Less. Ми писали бекграунд для хедеру, який фарбується в колір Tomato. Інспектуємо header content і бачимо таку проблему, що наш бекграунд він дублюється двічі. Тож, якщо ми замінимо, наприклад, header content на body, виділяємо body, і знову ж таки бачимо, що наші стилі дублюються двічі. Чому це трапляється? Нічого магічного в тому нема, бо ми пам'ятаємо, що у нас підключені два файли StyleSM, StyleCell, і в кожному з них імпортується і ExtendLess, і ModuleLess. Те ж саме стосується StyleCell файлу, також тут є підключення ModuleLess і ExtendLess. Тому логічно, якщо ми використовуємо ExtendLess та пишемо тут якісь стилі, то вони будуть імпортуватися і в той файл. І тут ми підходимо до такого моменту, який використовується в Magento 2 та і не тільки, це Mobile First Pattern для написання стилів. Що це означає? Очікується, що той файл, який підключений завжди, тобто в нас це StyleSM, сюди будуть потрапляти стилі, які стосуються і десктопів, і планшетів, і мобілок. Тобто чи General стилі, чи Main стилі, чи Common, хто як назве. А ось для StyleSL повинні потрапляти стилі тільки ті, які повинні підключатися від того медіа запиту, який був у XML, тобто від 769 пікселів, це планшети та десктопні девайси. Але файли, які ми використовуємо, мають одну і ту саму назву, тобто ExtendLess чи ModuleLess. У нас немає типу Module Desktop, Module Mobile і те саме типу Extend Desktop, Extend Mobile. Magento пішли більш цікавим шляхом і відокремили ці стилі за допомогою змінної. І тут ми бачимо, що, наприклад, в StyleSM немає нічого, а у StyleCell є змінна MediaCommon зі значенням false. І вже в деяких файлах ми бачили такі стилі, які огорнуті в умову when MediaCommon true. Давайте знайдемо щось подібне, наприклад, buttons. І ось ця конструкція. Можемо скопіювати її. І побачите на фронті, що в нас залишився тільки єдиний бекграунд, який ми вказали в цьому файлі. Якщо ми цю обгортку знову приберемо, то, звісно, в нас будуть дублюватися ці стилі. Це означає, що для StyleSM ця зміна задана в значенні true, а для StyleCell в значенні common. І оця конструкція when, її можна читати як if. Якщо MediaCommon зміна дорівнює значенню true, тоді виконувати ці стилі. Якщо ні, то ні. І за допомогою цього в StyleCell ці стилі вже не будуть потрапляти. Тож, куди тоді писати медіазапити? І для цього нам знадобиться файл ResponsiveLess, який знаходиться у libweb CSS Source. І тут ми
його і знайдемо. Ось він, але це папка змінних. І нижче ми знаходимо такий самий файл responsive-less. І ось, до речі, тут ми бачимо, що media common є у значенні true. І у цьому файлі, по-перше, ми бачимо приклад міксину, який ми повинні використовувати замість звичайного query. І нижче ми бачимо саме вже дефолтні query, які ми звикли бачити у CSS. І тут використовуються саме ці міксини, MediaWidth, який тут. І тут є значення типу max чи min, та сам breakpoint по змінам. А змінні ми відкрили ось у цьому файлі і можемо подивитися, які значення там засечені. І тут важливо подивитися, що є група саме для мобільних девайсів і якісь міксини зі значенням тільки max. Тобто стилі цього міксину будуть застосовані саме для цього max width зі значенням тільки max. І ще є група десктопних міксинів, яка написана плюс-мінус так само. Але на що варто звернути увагу? Наприклад, що в нас є screen L, значення якого дорівнює 1024 пікселі. І він застосовується тільки зі значенням min. Тобто, якщо ми використаємо таку конструкцію зі значенням max і тут screen L, то стилі не будуть застосовані, бо тут ми бачимо, що для мобілок нема міксину зі значенням L. Остання зміна, яку ми можемо використовувати, це тільки screen M. Screen M у нас 768 пікселів. То, щоб написати якийсь медіазапит, ми копіюємо цю конструкцію, йдемо до нашого extend-less файлу. Тут можемо написати, що це десктоп, тут значення min і, наприклад, зміна screen M. І тут можемо вказати, що наш body буде з кольором Dodger Blue саме вже на десктопі. Йдемо на фронт. Чомусь у нас колір змінився, але тут в DevTools ми цього не бачимо, можемо оновити сторінку. Може Firefox трохи лаганув. І ось тут бачимо, що глобальні стилі це Tomato, який ми писали у Media Common обгорці. А від 769 пікселів вже в нас застосовується той колір, який ми вказали типу для десктопного значення. Так само ви можете писати додаткові стилі для мобілок. Тобто тут screen M, а тут залишаємо max і можемо якийсь пінг задати, наприклад. То зараз ми нічого не побачимо, бо в нас viewport більший. І нам потрібно увімкнути mobile device. І ось тут бачимо, що у нас залишився томатом та додався max width 768 з ping, але чомусь дефолтні стилі мають більший пріоритет, ніж медіазапит. Хоча у нативному CSS працює навпаки. Тож у наступному розділі ми з цим розберемося. Ми зупинилися на тому, що зіштовхнулися з проблемою, що Media Common стилі в нас пріоритетніші, ніж медіа-запит у DevTools. Можемо ще раз переглянути. Тобто бачимо, що просто стилі в нас мають більший пріоритет, ніж ті, які написані у медіазапиті MaxWidth 768. Це трапляється через те, що в нас є lib responsive-less, в якому підключаються усі медіазапити за допомогою міксину MediaWidth, який ми використовуємо. І якщо подивитися до StyleSM та StyleCell файлу, оцей responsive-less, він підключається раніше, ніж extend-less. Тому насправді в CSS медіазапити не мають пріоритету. Значення має лише те, що написано першим. І у нашому випадку всі стилі з міксинів для медіазапитів потрапляють у результативний StyleSM та StyleCell CSS, вже файл, раніше, ніж ми пишемо common стилі в extend-less. Так як ми вже перегрузили ці два файли собі в тему, якщо ви цього не зробили до цього, то варто це зробити, щоб застосувати наступний фікс. Ми просто беремо
ось цей кусок, який стосується responsive-less та змін, які є у цьому файлі. Так, секунду, я намагаюся редагувати less файл у blank темі. Вийшла невеличка помилка, нам потрібно повернутися до нашої теми. Так, ось ці два файли вже в нашій темі. Давайте закриємо поки все інше. Залишимо тільки стилі бланку. І закриємо все, що справа. Так, у Styles L, до речі, можна Extend Child поки прибрати. Ми вже з child темами працювати не будемо. Так, і ще раз відкриваємо Styles M вже у нашій темі. Тут також прибираємо Extend Child. І ще раз, ми беремо ось цей імпорт responsive-less і будь-яких less змінах, які є в цьому файлу, та імпортуємо в самому кінці, аж після extend-less файлу. Ось таким чином. І те саме робимо для Styles L. Тут бачимо, що є дві зміни, тому копіюємо обидві. Йдемо до терміналу і нам треба перекомпілювати наші стилі. Так, наче все добре. Давайте тепер на StoreFront все оновимо. І тепер бачимо, що все працює, як очікуємо. Tomato у нас в common стилях має менший пріоритет, ніж background ping, який ми дописали до мобільного міксину. Треба зазначити, що ця проблема існувала і існує у нативній Magento саме для extend-less файлу, тобто для module-less та для widgets-less. Цієї проблеми немає, бо вони підключені раніше, ніж responsive-less. Тобто, якщо ми подивимось до бланку Styles M, то тут бачимо, що у нас підключається module-less, widgets-less, потім responsive-less і в самому кінці extend-less. То саме в extend-less файлі ця схема не працює. І таким чином ми пофіксили, що перенесли імпортування responsive-less після вже extend-less файлу. Що ж, до цього ми вже зустрічали міксини з префіксом lib, і давайте подивимось, що за допомогою них можна зробити. Перше, що пропоную зробити, це підключення кастомних фонтів, бо це обов'язково на проєктах. І якщо ви користуєтесь Google фонтами, то нічого страшного, просто в LS файлі, наприклад, імпортити рядок, який пропонує сам Google. Але якщо ви маєте файли, які треба покласти до теми та заімпортувати їх, ось саме такий приклад ми і розглянемо. Тож, йдемо до бланк теми і знаходимо такий файл typography.ls. Відкриваємо його, і тут бачимо приклад для різної товщини цього шрифта. Щоб цей шрифт не підключався за замовчуванням, нам треба взяти цей файл, перенести до нашої теми. Видалити зайве з нього. Наприклад, залишимо тільки 400 та 700. І тут будьте уважні, що ще підключаються додаткові стилі, які начебто не мали б тут бути, але вони є. Тож їх залишаємо, і саме через них ми не можемо просто створити порожній typography.ls і в ньому використовувати якісь стилі, бо саме ці стилі загубляться потім. І якщо вам вони потрібні, то залишайте, якщо ні, то видаляєте. Буде залежати вже від вашого проєкту. Сам цей шрифт Open Sans, він лежить у папці lib, web. І тут нижче гортаємо, знаходимо fonts. І ось тут папка Open Sans, як ми бачимо, тут, наприклад, Bold. І тут два файлики Open Sans 700, WoW та WoW 2. Давайте, наприклад, скопіюємо два з них. Тобто у вас буде якийсь кастомний скрипт, але я просто його переіменую, щоб не шукати щось інше. І ми йдемо до нашої теми, до папки Web, створюємо нову директорію Fonts. І, наприклад, я назову її просто Custom. І туди покладу ось ці 4 файли. І давайте переіменую їх, назову, наприклад, Custom
regular. Цю назву скопіюю, щоб застосувати для WoW 2. Те ж саме. А OpenSans 700 у нас буде Custom Bolt. І також це скопіюю. І сам OpenSans ми можемо назвати типу Custom Font. І тепер нам залишилося змінити шлях до Custom. Тут так само. І тут вже ми використовуємо Custom Regular та Custom Bold. І тут виправляємо. Отаким чином ми можемо підключати нові шрифти. Але пам'ятаємо, що у Blank-темі, коли ми імпортували зміни та копіювали дефолтні, які були, отут у Font Family Name Base нам потрібно значення цієї зміною змінити на наш фонд. То якби цей variable less у нас не був скопійований сюди, ми повинні були усім визначити нове значення цієї зміни і застосувати типу Custom Font. Але так як ми це розбили по папкам, то нам потрібен тут ще один файл typography. І копіюємо цю зміну у новий створений файл. Тепер, якщо ми перекомпілюємо стилі, ми повинні ці зміни побачити на фронті. Якщо до того в нас загрузилися файли саме OpenSans, то зараз оновлюємо сторінку. І взагалі не бачимо файлів, бо ми, певно, забули імпортувати у Seamless наш новий створений файл. Не забуваємо це зробити. Компілюємо стилі наново. Знову оновлюємо Storefront. І бачимо, що дійсно наші два нові файли імпортувалися. І до того ж бачимо, що імпортувалися тільки WoW 2. Чому саме так стається? Бо нам потрібно перейти до цього міксину. Певно, тут ми не зможемо це зробити, ані зможемо. Шторм нам підказує, що цей файл знаходиться у lib web css source lib typography less. Переходимо туди. І бачимо, що якщо в нас не вказана зміна для міксину font format, по дефолту буде імпортуватися WoW 2. І на випадок, якщо його немає, буде імпортуватися ще просто WoW. Якщо ж у нас шрифт має інший формат, наприклад, TTF, давайте скопіюємо один з них. Неважливо, що він буде невалідний, це просто як приклад. То нам тут підказує, що нам потрібно для font type вказати TrueType і відповідно до font format вказати TTF. Давайте це зробимо. Дублюємо цей міксин і тут додаємо font format TTF та font type TrueType. Оновлюємо сторінку. І бачимо, що замість WoW 2 Custom Bolt у нас імпортувався з TTF. Якщо ж ми повернемось до Typography Less, який знаходиться у папці lib, і погортаємо нижче, ми знайдемо такі міксини, як lib font size та lib line height. Навіщо вони потрібні? Чому не можна використовувати звичайні властивості font size та line height? Бо у font size та line height ви швидше за все будете писати значення в пікселях. І тим самим ви руйнуєте функціонал
який дозволяє людям з поганим зором чи просто з девайсами з маленьким екраном регулювати окремо налаштування шрифта без зумування повної сторінки, тобто всі елементи залишаться як є, а саме текст він може збільшити, наприклад. І саме для того, для властивості шрифту, тобто font size та line height, потрібно задавати значення в ремах. Але по дефолту рем дорівнює 16 пікселів. І, наприклад, якщо нам потрібне значення 14 пікселів чи 18, конвертувати це до ремів кожного разу дуже незручно. І про це також вже подбали в Magento, тож ми можемо просто використовувати ці міксини, передавати туди значення у пікселях, і воно автоматично буде конвертуватися. Тож давайте затестимо цю фічу. Перейдемо в Magento 7, Web, CSS, Source Extend Less. І тут, наприклад, використаємо lib font size 20 пікселів. Сюди можна передавати просто числове значення, а можна писати з пікселями. Різниці ніякої немає. І також використаємо міксин lib line height. І, наприклад, 24 пікселі. Так, звісно, це можна змінити за допомогою змінних, але зараз ми розбираємося саме з цим міксином. Тож йдемо на Storefront, дивимось в інспектор, і тут бачимо значення font size 2 реми та line height 2,4 реми. І те, що я казав, що один рем дорівнює 16 пікселів, в Magento це працює не так. Там співвідношення 1 до 10. Якщо в HTML, тобто рутовий елемент, засетити в нього font size 62,5%, то після того рутове значення rem буде у співвідношенні 1 до 10. І це дуже зручно, якщо, наприклад, вам десь ще знадобиться вказувати значення у ремах, наприклад, десь у падінгах та ще у чомусь. В різних компаніях різні практики, тож це вам допоможе простіше рахувати. Тобто 10 пікселів дорівнює 1 рему, 20 пікселів дорівнює 2 ремам. Якщо повернутися до Typograph LS, в якому ми знаходили міксини lib font size та lib line height, в них також використовується міксин lib CSS. Для чого він потрібен? Давайте перейдемо до Extend Less, де ми можемо писати стилі, і спробуємо застосувати цей міксин lib CSS і напишемо звичайні властивості, які ми звикли писати у CSS, наприклад, background. Бачимо, що сторінка оновилася, але в мене щось в DevTools не оновлюється, то можна натиснути цю кнопку і побачити ці зміни. Певно, Firefox також вже втомився від того відосу. Що ж, бачимо, що все звичайно, нічого нового. Але давайте для цього значення створимо якусь зміну. Наприклад, хай буде просто background, tomato. І вставимо його сюди. Знову ж нічого не змінилося. Але, якби в нас була звичайна властивість background, тобто без lib CSS міксину, таким чином, і ми б використовували цю зміну, то як нам відмінити цей бекграунд? Ми можемо, звісно, написати чи none, чи unset, чи transparent, але ця властивість все одно залишалась. Що, якщо можна їх повністю вимикати, наприклад, за допомогою значення false? Тож, якщо ми вставимо цю зміну сюди, у новому стилі, то побачимо, що в нас невалідний property, тобто false. Але якщо ж ми розкоментуємо це та закоментуємо дефолтний бекграунд і залишимо тільки lib CSS, повертаємось до DevTools і бачимо, що property в нас загалом пропало. Тож більше всього lib CSS використовується саме для цього, бо в Magento UI бібліотеці багато чого написано саме за допомогою змінних. І якби вам довелось би перебивати, наприклад, якісь property кнопок та чи чого ще,
вам би довелось сетити яке значення, типу onset, але CSS властивості все одно залишалися. А за допомогою змінних та libcss їх можна повністю вимикати, та це насправді дуже зручно. Та ще додаткова плюшка, про яку не усі знають, те, що libcss приймає 3 аргументи, а не 2. І якщо поставити одиничку, то вона автоматично буде генерувати префікси на сторфронті. Нам потрібно тут значення якесь додати. І бачимо, що генеруються ще префікси. Так як бекграунд властивість підтримується вже усіма браузерами, та й багато властивостей вже насправді підтримується усюди, то це вже не так актуально. Але у такому випадку ми можемо використовувати libcss навіть без змінних, якщо ми точно впевнені, що ми просто хочемо згенерувати якісь префікси. Але знову ж таки, зараз це вже не дуже актуально. І ще куди слід подивитися, це файл utilities, який знаходиться також у lib web.css source. І так, давайте його відкриємо. Ось він. І тут є вже цікаві міксини, які нам можуть знадобитися протягом звичайної роботи. Тобто, наприклад, libvisibility hidden, libvisually hidden, залежить від того, що нам потрібно. І щоб не використовувати, наприклад, display none, ми можемо заюзати ось ці міксини. Також є міксин, який відміняє попередній міксин visually hidden і робить reset. Для флатів, коли ще верстали на них, був закладений Clearfix. Тут що є з градієнтами. Та можете погортати, знайти багато цікавого. І, наприклад, цікавого є libArrow, який дозволяє за допомогою чистого CSS згенерувати візуальну іконку у вигляді стрілки. І для цього, наприклад, не треба підключати якісь шрифти чи додавати SVG-іконку. Багато чого можна зробити за допомогою звичайного CSS. Пам'ятаємо про те, що є ще файлик widgets.less, який загалом використовується не дуже часто, але все ж таки він є, і в ньому можна писати стилі. Які саме стилі треба писати? Наприклад, десь на бекенді створюється якийсь кастомний модуль, який виводить якийсь віджит, і саме стилі цього віджиту можна писати якраз у цей файл. Але як зробити, щоб стилі можна було швидко відмінити? Можна повторити практику, як застосовують Media Common, і, наприклад, створити додаткову умову. Тобто, в нас є якась зміна, custom widget, і, наприклад, зі значенням true. І ми можемо здублювати цю умову за допомогою end і вставити нашу нову зміну. І тут, наприклад, ми напишемо там storied якогось коду, який буде стилізувати наш віджит. І в якийсь момент нам потрібно відмінити ці стилі буде, бо, наприклад, як ми знаємо, що модуль можна вимкнути, а стилі ні, то за допомогою однієї зміною ми можемо вказати false, і ось весь цей блок працювати в результаті не буде, бо сама умова, де custom widget true, не спрацює. Ще у Magento є такий файлик extends.less. Його зазвичай плутають з extend.less, але це два різні файли і призначення в них різне. Що саме робить extends.less? Ви можете тут написати багато стилів. До речі, вони також залежать від медіазапитів, чи ви пишете їх у корінь, тобто як common стилі, чи можете знайти, де застосовуються якісь міксини. То що це за селектори такі, які всередині себе викликають існуючі міксини? Чому б просто не використовувати міксини в нашому коді? Давайте зробимо приклади. Наприклад, page header. І ми пам'ятаємо, що є міксин lib visibility hidden. Давайте його заюзаємо. І те ж саме ми зробимо для page footer.
Йдемо на Storefront. Бачимо, що ці елементи в нас пропали, тобто хедер і футер. І бачимо, що для хедеру застосувались стилі з міксину, тобто властивості Hey та Visibility. Та те саме повинно було статися для page footer. А тепер давайте знайдемо використання цього міксину в Extends. Копіюємо його, шукаємо. І бачимо такий селектор ABS Hidden. Давайте його скопіюємо. І тут, щоб застосувати стилі з Extends, нам потрібно написати таку директиву, як Extend, і вставити цей селектор. Те саме ми можемо зробити для хедеру та футеру. Повертаємось на Storefront. Бачимо, що візуально нічого не змінилося. Зараз я оновлю стилі. І бачимо, що трохи змінився порядок цих стилів. І додалося якесь групування. Тобто бачимо, що Page Header та Page Footer вони згрупувалися під одні властивості. Хоча ми написали їх в різних місцях. Так ось це і є перевага тих селекторів, які знаходяться в Extends. Тобто, по-перше, вони групуються, якщо використовувати Extend. По-друге, ці селектори попадають в результативний CSS файл тільки ті, які заюзали за допомогою цієї директиви Extend. Тобто, якщо б цей ABS Hidden ніде не застосувався би за допомогою екстенду, то ось ця частина коду, вона б не попала в StyleSem, StyleCell. І те саме стосується інших селекторів. Тобто, якщо їх взагалі ніде не використовують, то вони нікуди і не будуть потрапляти. І за допомогою таких селекторів ми можемо оптимізувати результативний CSS файл. Але треба знати про цей файл ще те, що зараз він у Magento трохи зламаний, бо він підключається як звичайний файл. До певної версії тут була директива reference. За допомогою і вдавалося зробити те, що я казав, що тільки за допомогою референсу стилі потрапляють в результативний CSS тільки коли викликаються. Наразі це не так. Я вже законтриб'ютив до Magento фік цієї проблеми, але контриб'ютинг – це така довга справа, тому потрібно буде почекати. Якщо ви захочете детальніше ознайомитися з цією проблемою, я у своєму телеграм-каналі пошарю посилання на цей PR, і ви зможете у описі почитати, що саме він фіксить. Якщо коротко, зараз усі ці 1500 рядків підключаються в результативний CSS файл, що не дуже добре. І якщо повернути ту директиву reference, тоді файли StylesM, StyleCell будуть важити трохи менше. Тож, повертаючись до міксинів та екстендів, ви вже самі вирішуєте, що саме вам треба обирати. Тобто, якщо вам підходить групування, то ви використовуєте екстенди. Якщо вам треба використати міксин саме для поточного селектора, і ви не хочете, щоб ваш селектор групувався з якимось іншими по певним причинам, то ви вже в свою чергу використовуєте саме міксин, а не екстенд. Повертаючись до підключення шрифтів, ми їх підключили за допомогою CSS, і ви можете побачити на Storefront таку штуку, як різкий скачок, коли шрифт змінюється з дефолтного якогось, там, наприклад, Arial, на той, який ви підключаєте. Щоб цього не ставалося, бо деякі клієнти прям шлють реквест до команди розробників, щоб зробити так, щоб шрифт завжди підключався одразу візуально той, який повинен бути на проєкті. І в цьому нам допомагає прелоудінг шрифтів. І він навіть реалізований вже у Lumi темі, тому нам достатньо піти до неї. Нас тут цікавить знову ж таки Magento Theme, Layout, Default Head Blocks. І тут ми бачимо той шрифт OpenSans, який ми підключали. І ось такою директивою фонд SRC і вказаний шлях, котрий починається від Web. Тобто наша тема веб, далі fonts. І вже ми бачимо, наприклад, як Luma так підключила свої власні іконки. То ваш
Тож вас Бо в мене вже питали після деяких сенсаційних таких, знаєте, публікацій в ЗМІ. Тож ваш кастомний шрифт, який ви маєте на проєкті, ви можете підключити і в CSS, тобто в лес файлі за допомогою Mixino Lib FunFace, та також ви можете його підключити за допомогою XML, Default Head Blocks, з цією директивою font, src і шлях до вашого шрифту.